Чим ближче до холодів, тим більше ударних дронів над Харківщиною. Вони полюють на критичну інфраструктуру. Ось це – наслідки останньої атаки на Харків. Проти ночі 3 листопада російські шахеди влучили біля житлових будинків та знищили станцію техобслуговування. Але боротися з ворожими безпілотниками можливо. Ми на Харківщині продовжуємо формувати військовий підрозділ. Ми сьогодні передаємо чергову партію автомобілів, які повністю укомплектовані для того, щоб наші військові більш ефективно боронили наше небо від ворожих шахедів. Ловці дронів мають бути мобільними та мати очі, здатні побачити ворожий шахед і в темному небі. Тож потрібні пікапи і технічні пристрої. Це і приціли нічного бачення, і ліхтарі-прожектори, і лазерні указки, і планшети. Гроші на це виділяють у тому числі з обласного бюджету. Це суми значні, оскільки приціл нічного, тобто бачення, він досить відповідно коштовно вартує. Планшет – ні, прожектор – так, лазерний – ну, тобто, там фактично ліхтар такий, він теж досить коштовний, тому і звичайно, що ми маємо це на це витрачати кошти. Мобільні групи формують і на базі окремо створеного військового підрозділу, і на базі існуючих підрозділів ЗСУ та Нацгвардії. Свою ефективність вони вже довели. Днями ліквідували групу із 6 шахедів, які рухались із півночі. Мобільний підрозділ працює цілодобово. Небо Харківщини під нашим захистом. Слава Україні, героям слава. В обласній адміністрації військові таємниці не розголошують. Кажуть лише, що за останній місяць кількість таких підрозділів збільшили в кілька разів. І робота триває. Адже, щоб закрити небо для ворожих мопедів і захистити інфраструктуру, потрібні сотні мобільних груп. Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.